Наодинці з білими ведмедями. На зорі підкорення Арктики навіть міцні чоловіки-першопрохідці не витримували суворих умов. Тим більше дивовижною є історія 23-річної Ади Блекджек, яка вирушила туди у 1921 році, щоб заробити грошей для своєї родини і яку забули в снігах серед білих ведмедів майже на 2 роки. Народившись в ескімоській сім'ї, Ада дуже пізно здобула хоч якусь освіту, і що, напевно, і стало причиною цієї пригоди – вивчила англійську мову. Коли вона, полишена своїм чоловіком з маленькою хворою дитиною на руках, вирішувала, як бути далі, її запросили супроводжувати експедицію в Арктику. За послуги швачки та кухарки їй пообіцяли платити нечувані на ті часи гроші, щось близько 50 доларів на місяць, але все пішло не за планом. Перші кілька місяців, коли запаси ще не вичерпалися, усе було нормально, за винятком лютого холоду і білих ведмедів, які блукали поблизу. Чоловічу частину експедиції, що складалася з досвідчених полярників, веселив страх Ади, яка боялася рушничних залпів. Але вона, певне, відчувала наближення лиха. І біда не змусила довго чекати. На відміну від корабля з припасами, який не прийшов до них у визначені терміни. Не прийшов він і через місяць, тому більша частина команди вирішила самостійно пробиратися до цивілізації, залишивши хворого колегу й Аду, на яку разом лягли всі чоловічі обов'язки. Чоловікам потрібно було пройти пішки понад 1000 кілометрів і вислати допомогу до арктичної бази. Але із завданням вони не впоралися. Так їх ніколи і не знайшли. Залишившись наодинці з холодом, своїми страхами, полярною ніччю та помираючим полярником, якого незабаром не стало, Ада не знала, що робити. Сили боротися і виживати їй давала тільки думка про сина, до якого вона повинна була будь-що повернутися. Утім, особливих ілюзій вона не мала, написавши про всяк випадок заповіт, у якому просила розділити весь її заробіток між матір'ю та сестрою. Щоб не збожеволіти на самоті, крім повсякденного клопоту, Ада обробляла шкури пестів, що зрідка потрапляли в капкани, вела щоденник і навіть фотографувала. Їй довелося подолати страх перед зброєю, щоб відлякувати ведмедів та займатися полюванням. Лише через 703 дні перебування в недружній білій пустелі Аді вдалося повернутися додому на кораблі, який привіз нову експедицію. Екіпаж дуже здивувався, заставши когось живим, тим паче здавалося б найслабшу з команди. На материку Аду зустрічали як справжнього героя, але жінка всіляко уникала слави. Отримавши розрахунок і продавши шкури, вона зуміла зібрати деякі гроші, повернутися до дитини, знову вийти заміж і народити ще одного малюка. Незважаючи на пережите тяжке випробування, Ада прожила 85 років, більша частина з яких, сподіваємося, була щасливою.